Радий вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Під час своєї подорожі ізраїльський народ неодноразово виражав своє невдоволення Мойсеєм та Аароном, перекладаючи на їхні плечі відповідальність за кожний негаразд. У кожній перепоні, чи то відсутність води, чи то хвороби, гнів та бажання вбити Мойсея заповнювали серце народу. Проте в ці моменти кризи Мойсей, як вірний слуга Божий, відправлявся на гору, де йому відкривалася дорога до розмови з Господом, щоб дістати відповідь і напуття для народу обраного. Книга «Вихід», 17 розділ, 6 вірш написано: «А я стоятиму там перед тобою на скелі в Хориві. Ти вдариш по скелі, з неї потече вода, і народ буде пити». Обурення та пошук винуватців ніколи не несе розв'язання проблем. Натомість в молитві, у спілкуванні з Богом ми отримуємо слово мудрості, яке приносить нам не лише відповіді на наші запитання, але й інструкції та напуття для подальших дій. Шукайте Господа в молитві, і Він обов'язково дасть свою відповідь.